Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І наразі ми говоримо про таке. Мультипредметне тестування у Дніпрі. Де облаштували, власне, тимчасові екзаменаційні центри та як діяти під час тривоги, як все буде облаштовано та в чому взагалі відрізняється таке тестування від того ж ЗНО? Сьогодні про це говоримо з нашими експертками. В наших гостях сьогодні Марина Горбенко-Хвастунова, директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти. Вітаю. Вітаю вас. Також сьогодні в наших гостях Альона Чуєва, директорка комунального підприємства «Інфорада Дніпро». Вітаю, вітаю вас. Ну що ж, пані Ірино, почнемо з вас. Розкажете про технічне забезпечення, а потім вже будемо розказувати власне про саме мультипредметне тестування. Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, власне, як облаштовані ці локації, де будуть складати це тестування? Ми не повідомляємо жодних адрес, кількості, от, з точки зору безпеки, тому от, які вони? Добре. Ну, цього року в умовах воєнного стану у нас вступ до вищих навчальних закладів для школярів у такому новому форматі, можна сказати, у комп'ютерному форматі відбувається. І задля цього буде проходити національне мультимедійне тестування. Після того, як ми отримали листа від департаменту гумполітики, де вони посилаються на лист Міністерства освіти і науки, там були передбачені певні вимоги до браузерів, до швидкості інтернету, до комп'ютерної техніки, яка повинна знаходитися у центрах тестування. Після цього фахівці нашого комунального підприємства «Інфорада» здійснили виїзд на локації, на різні школи, переглянули, яка саме там є наявна техніка, зробили її тестування повністю і надали пропозиції, що саме ми можемо зробити, як забезпечити, щоб відповідати вимогам Міністерства освіти і науки України для проведення національного мультимедійного тестування. Тому що воно може проходити лише у тих закладах, які повністю і тих місцях і локаціях, які повністю технічно забезпечені і зможуть технічно забезпечити це проведення. Ну, от, наприклад, комп'ютерна техніка має відповідати вимогам, це обов'язково повинен бути двох'ядерний процесор, обов'язково оперативна пам'ять має бути не менше 4 гігабайт, але ну, краще 8, що ми забезпечили, зробили. Пропускна здатність інтернету, це повинен бути широкосмуговий дротовий або бездротовий 4G або LTE з пропускною здатністю від 10 мегабіт в секунду. Але наші фахівці провели локальні мережі з пропускною здатністю до 100 мегабіт. Тобто ми перестраховуємося і от у якості навіть резервного каналу для того, щоб нічого не могло завадити проходженню національного мультимедійного тестування, ми також замовили спеціальні 4G модеми для кожного цього центру тестування. Це буде як такий резервний канал. Ну, будемо сподіватися, що він не знадобиться, але якщо щось станеться, ми одразу зможемо перепідключити на цей канал зв'язку. Тобто ми технічно повністю можемо сказати, що всі центри забезпечені. Ми і надалі будемо проводити тестування, дивитися, переглянемо також безпосередньо перед самим проведенням тестування, щоб все відповідало вимогам Міністерства освіти і науки України. Тобто облаштування таких класів наразі ще триває? Так, ще триває, і ми на багатьох локаціях це робимо, але в умовах воєнного стану озвучувати, звичайно, це не можемо. Де саме, яка кількість буде учнів. Тому, але можемо впевнено сказати, що все нормально, процес у нас іде дуже позитивно, активно і плідно. Чи складне було взагалі завдання для підприємства вашого? Ні, звичайно, не складне. Саме тому департамент гуманітарної політики звернувся до нас, тому що наші фахівці прокладали і раніше оптичні мережі, наприклад, оптичні мережі по місту, по проєкту «Безпечна школа, безпечне місто» відбувається завдяки якраз нашому підприємству. Тому... Також ми розуміємо, що потрібен технічний супровід, щоб хтось таки був, хто розбирається в цьому добре. Чи ваші працівники будуть присутні? Так, звичайно, тому що і ми надали вже перелік працівників, які хто буде саме з контактними телефонами, з усіма, кого ми рекомендуємо, хто може бути присутній у кожному центрі. Тому що в кожному центрі, окрім учнів, обов'язково буде інструктор присутній, який проводить мультимедійне тестування, а також обов'язково повинен бути наш представник от інженерів.
інженер, і от, ну, технічна підтримка буде йти постійно. Тобто будь-які питання, саме з цим 4G модемом також, який переносний, він також буде наш спеціаліст, щоб у будь-який момент, якщо якісь перебої будуть з інтернет-зв'язком, одразу ми зможемо переключитись на резервний канал. Щодо фінансування, за чий кошт було облаштовано ці класи і чи відомо, скільки грошей всього було витрачено? Ну, я можу відповісти лише по своєму підприємству, тому що ми витратили кошти лише на саме прокладання локальних мереж до безпосередньо кожного робочого місця, яке ми облаштували у кожному із центрів. Тобто на це ми витратили 190 тисяч гривень. Це повністю покриває всі витрати, затратні матеріали, роботи і всі мережі, які ми проклали у всіх наших центрах. А оснащення у плані ремонту, у плані вогнегасники, біотуалети, аптечки, все, що буде знаходитись у підвальних приміщеннях, у цілях безпеки, це все було здійснено за кошти міського бюджету через департамент гуманітарної політики. Тому що у разі сирени ми максимально дбаємо про безпеку дітей, і тому вони покидають свої робочі місця, за якими вони працюють, ми зупиняємо мультимедійне тестування, наші спеціалісти допоможуть, тобто вони спускаються у підвальне приміщення, Приміщення там знаходяться до того часу, поки не буде відбію тривоги. Одразу після відбію вони підіймаються, ми знову продовжуємо запуск, відновлюється робота і вони надалі проводять. Будемо, звичайно, сподіватися, що такої ситуації не буде, але технічно все це забезпечено. Також всі центри забезпечені і протиепідемічними засобами захисту, тобто масками, антисептиками, все це було зроблено, цим займався департамент гуманітарної політики. Це передбачено. Так. Дякую вам, пані Марина. Тобто справді, а якщо сирена зупиняється тестування, так, всі переходять в укриття? Безумовно, інакше цьогоріч працювати неможливо. А це укриття або в самій будівлі, скоріше за все, буде, або десь в будівлях. Ну, ми розуміємо, що може бути все, і сирена може тривати надто довго. Якщо вона триває годинами, тоді тестування на інший день переноситься, чи як діяти? Додаткова сесія. Буде, якщо буде занадто тривалість, яка не дозволить її перечекати. Тобто, умови воєнного часу на нас відкладають певну відповідальність, і великими командами ми готуємось цьогоріч. І технічне забезпечення, і інструктивне забезпечення, і безпекові питання. І я би безпекові питання виставляла на першу позицію цьогоріч, настільки, наскільки це можливо в цих складних умовах. Передбачено, що кожен тимчасовий екзаменаційний центр містить укриття і за сиреною перехід в укриття, а далі два сценарії можливі – або повернення, або перенесення на наступний день. Тобто просто засікається час? Так, зупиняється, дійсно час зупиняється, і потім, якщо це буде можливо. Справді, дуже багато питань. Якщо, наприклад, учень у дорозі їде на тестування, починається сирена, як тут бути? Так само, як і у звичайному маршруті. Якщо людина дістається якогось маршруту, точки призначення вчасно, то це відбудеться. Якщо ні, також додаткова сесія, тобто перенесення тестування. Але ми сподіваємося, що нам вдасться провести наші тести. Вступна кампанія цьогоріч доволі складна. Не єдиний національний мультипредметний тест будуть проходити наші учасники тестування. Ще ми порадили звертатися до приймальних комісій задля того, щоб знати всі особливості всіх категорій учасників тестування. Тобто і тестування, і інші формати, які передбачені цього року. Власне, давайте розкажемо, можливо, хтось ще не знає. Ну, а учні точно знають, що таке НМТ. Давайте нагадаємо, розкажемо. Що це? Національний мультипредметний тест – це цього року аналог зовнішнього незалежного оцінювання. Це інтегрований тест, який буде містити три частини – українська мова, математика і історія України. Навіть не розголошую тривалість тесту, але вона нашим абітурієнтам відома,
тест коротший, ніж тести, можна сказати, зовнішнього незалежного оцінювання, кожен з них. Тобто для учасників тестування максимально намагалися полегшити процедуру. Для організаторів навпаки. Процедура підготовки в цих умовах буде надскладною. Але ми маємо сподівання, що наші учасники мають впоратися з тестами, вони не будуть занадто складними для них. Безумовно, говорити, що щось легке цього року буде і щось ми можемо легковажно або просто сприймати, говорити не доводиться. Тобто всі будуть в складних умовах. І навіть сама ситуація воєнного часу буде накладати свій відбиток на наших абітурієнтах. Але маємо сподівання, ми мусимо всі впоратися заради нашого майбутнього, заради постановки цілей кожного і наших всіх державних разом. Ну, власне, як ви сказали, це війна відбувається, звичайно, на учнях, на дітях. Якщо дитина емоційно може збитися, наприклад, починається сирена, хоч вона триває недовго, але весь процес бігти в укриття – це емоційно складно. Якщо так вийде, що з першого разу все ж не склала, так дитина все ж тестування, як далі буде? Перескладання тестів не передбачено, а ось всі мають знати свої можливості. Тобто, реєстрація зараз прийшла на основну сесію тестування і наразі триває етап підтвердження до 7 липня. Тут важливо ще проговорити такі речі. Ми живемо дуже в нестабільних умовах і наші абітурієнти можуть переїжджати. Якщо вони переїжджають з одного регіону до іншого, то вони мають можливість технічно переобирати регіони, але в певні проміжки часу. Дуже важливо слідкувати за сайтами українського і регіональних центрів оцінювання якості освіти. Навіть якщо в попередні роки можна було спиратися на думку колег, на думку своїх учнів, друзів, які складали ЗНО в попередні роки, то наразі інформація є новою і вона може трохи змінюватись. Тому офіційні джерела і ці джерела інформації, сайт Українського центру оцінювання якості освіти, як тієї організації, яка формує інформаційні меседжі, всі інші лише дублюють або транслюють цю інформацію. І далі на офіційних сайтах Міністерства освіти і науки України, регіональних центрів, департаментів освіти, там, де є достовірна інформація, її сприймати і виконувати дії і алгоритми, ми намагаємось інформацію подавати доступно і просто, ну і однозначно, для того, щоб можна було зорієнтуватися, що робити учасникам. От якщо який етап актуальний зараз наразі, це підтвердження місця проживання. Якщо воно змінюється, то можна обирати інше, куди переїжджає, зокрема, і закордонні заклади. Є деякі особливості щодо вибору закордонних закладів, які підтвердили свою участь лише у додаткову сесію, тобто не буде їх організації здійснено під час основної, але є певні періоди, коли треба буде підтвердити і обрати саме закордонний центр тієї чи іншої країни для можливості його пройти. Тобто перше, на що мають звертати учасники увагу, це терміни, дати і свої дії, коли що не пропустити. Вся інформація на офіційних сайтах. Підтверджуємо. І далі, після, тут я проговорю вже дату, 12 липня, на сторінках учасників буде місце тимчасового екзаменаційного центру, який обладнаний, і час проведення. Ось учасники мають дістатися вчасно. Якщо не зміг дістатися в той день, який був призначений тому чи іншому учаснику тестування, це додаткова або спеціальна організована сесія. Тобто можливість ще зареєструватися і перенести своє тестування на той чи інший день. Якщо тестування вже закінчено в день його проведення, то перескладання не допускається. Як ви вважаєте, наскільки учні готові до такого тестування в рамках війни? Мені складно говорити, що зараз сказати, що всі учасники готові і не можна не зважати на події зовні, але кожен з нас має мету. Мету перемогти. Кожен учасник тестування має мету, крім перемогти, ще вивчитися, отримати освіту і реалізувати свої мрії, і жити далі. От для того, щоб жити і мати можливість втілювати свої мрії, маємо скласти цей іспит, маємо пройти національний мультипредметний тест. Власне, наскільки було важко організувати проведення такого тестування за кордоном?
Тут вже більше проговорили донецькі колеги, які працюють наразі у Дніпрі, бо вони ведуть закордонний округ, але та інформація, яка до мене дістається, це дуже складна і кропітка робота стосовно добору і закладів освіти, і персоналу. Спочатку працюють дипломатичні установи на рівні Міністерства закордонних справ домовленості, потім питання переходить до закладів освіти, далі підключаються україномовні партнери, тобто багатоступеневий етап. І далі хтось пропонує свої заклади освіти, далі набирається персонал, і далі в дні тестування будуть працювати одночасно як закордонні, так і українські центри проведення зовнішнього незалежного оцінювання, а вони наразі національного мультипредметного тесту. Тож головне бути уважними, слідкувати за сайтом, там, зокрема, є особистий кабінет, де ще все деталі, будь-які ще додаткові питання, я сьогодні бачила на сайті, там є спеціальна така рубрика питань, і там справді найактуальніше. Гарячі лінії працюють Дніпропетровського регіонального центру. Будь ласка, телефонуйте, є мобільний телефон, є стаціонарний телефон, є адреса електронної пошти, будь-яке уточнення, будь-який фрагмент, який незрозумілий, будь ласка, звертайтеся до організаторів, ми допоможемо зорієнтуватися, допоможемо надати алгоритми дій в тій чи іншій ситуації. Пані Марино, можливо, ще наостанок якісь поради дасте учням? Зберігати спокій, наскільки це можливо в цих умовах. Вірити у власні сили. Це майже обов'язок кожного з нас – вірити в себе, вірити в те, що всім зможемо. Слідкувати за інформацією, дослухатися порад організаторів, ну і здійснення мрій і перемоги нам всім. Слава Україні! Героям слава! Пані Альона, кілька слів також від вас. Побажання, наснаги, успіхів. Так, я хочу побажати, щоб всі були, прийшли навіть на мультипредметне тестування з чудовим настроєм, на позитиві, тому що ми все це робимо, ми віримо у наше краще майбутнє. Хочу сказати слава нашим захисникам, дякую їм за те, що вони нас захищають. І саме завдяки їм у нас є така можливість далі продовжувати навчання для наших діток і отримувати їм освіту. І тому потрібно все це сприймати дуже позитивно. І з вірою у краще наше майбутнє. І дякую всім нашим захисникам. Приєднуюся до ваших чудових слів. Дякую вам, що знайшли час сьогодні до нас завітати. В наших гостях, я нагадую, сьогодні була Марина Горбенко-Хвастунова, директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти. Також сьогодні в наших гостях була Альона Чуєва, директорка комунального підприємства «Інфорада Дніпро» Дніпровської міської ради. Дякую вам. Говорили про мультипредметне тестування, яке наразі виступає, ну, виступається як аналогом ЗНО, як воно, власне, буде проводитися у Дніпрі. Телеканал «Відкритий», Анна Гарбанчук. Дякую, що були з нами.